що дасть можливість нам стабільно проводити виплату всіх державних соціальних гарантій. І одним таким із державних завдань, я не можу не назвати, це виконання постанови 551 Кабінету міністрів України, що стосувалось заміни посвідчень учасників ліквідації аварії першої категорії. В області ця робота проведена стабільно, успішно, незважаючи на те, що у нас термін виконання до 1 січня 2022 року, фактично на сьогоднішній день вже видано посвідчення нового зразка 3658 чорнобильцям, що майже 100% у нас залишилось на розгляді тільки 9 заяв, по яким надається сприяння у витребуванні додаткових документів. Не можу не зупинитись на виконанні обласної комплексної соціальної програми, яка затверджена на 21-25 роки і розроблена за участю всіх обласних громадських чорнобильських організацій. Згідно вказаної програми, буде спрямовано 13 мільйонів коштів на виконання конкретних заходів програми. В минулому році ця сума становила з обласного бюджету 10 мільйонів 600 тисяч, тобто значно підвищена. Актуальним залишається у нас санаторно-курортне оздоровлення чорнобильців першої категорії. В минулому році ми вийшли завдяки державної обласної програми на 827 осіб, які одержали безкоштовне санаторно-курортне оздоровлення, тобто десь 60%. В поточному році завдяки зверненню обласної державної адміністрації до міністерства і направлення неодноразових звернень і пропозицій збільшення фінансування область майже в два рази в поточному році буде збільшено фінансування на санаторно-курортне оздоровлення учасників ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії, що дасть нам можливість завдяки державної обласної програми вийти на показник десь 1300 чорнобильців. Тобто це майже 100% всіх чорнобильців першої категорії, які перебувають на обліку управління соціального захисту населення.